наукові працівники. І ми запросили блогерів на цю зустріч. А зустріч наша присвячена Європейському дню боротьби з торгівлею людьми, оскільки Україну, як не прикро, давно вже визнають територією походження, транзиту та призначення у торгівлі чоловіками, жінками та дітьми. За даними Міжнародної організації з міграції, з 1991 року до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації понад 300 тисяч українців стали жертвами сучасного рабства у світі. Це інформація річної давності. Станом на сьогодні точної інформації немає. Але, як відомо, війна є фактором, який завжди загострює проблему торгівлі людьми. Переживши жахи війни, людям довелося стати ще й вимушено переселеними особами. За даними, оприлюдненими президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, під час її візиту до України 15 вересня 2022 року з України від початку повномасштабного російського вторгнення виїхали через західний кордон понад 8 мільйонів осіб. Росією примусово вивезено з окупованих територій українських громадян. Точна цифра невідома, але за різними оцінками це від 1 мільйона 300 тисяч людей до 2 мільйонів українських громадян, в тому числі приблизно 200 тисяч дітей. Інформування населення про можливі ризики щодо торгівлі людьми є визнаним дієвим фактором запобігання цьому ганебному явищу, яке, на жаль, має місце і у 21 столітті, і убезпечення конкретної особи. Тому сьогодні, 18 жовтня, в Європейський день боротьби з торгівлею людьми, ми організували цю зустріч з інформаційною метою. Ми запросили блогерів, які на своїх ютуб-каналах правдиво висвітлюють тематику українських біженців в країнах Європи, говорять про їхні проблеми, транслюють про українську антивоєнну позицію для того, щоб почути думку цих людей, компетентних щодо подій і настроїв суспільства, в якому вони проживають. Ці персоналії обрані нами не випадково. По-перше, блогери – це люди з мобільною, такою відкритою свідомістю, які швидко реагують на зміни в суспільстві і знають відповіді на багато питань, над якими б'ються науковці, і знають відповіді, власне, зсередини суспільства. І я хочу представити блогерів, які люб'язно погодилися на цю відеоконференцію, витратили свій час, потратили зусилля, і ми, звичайно, їм вдячні. Це Денис Галанзовський, який, маючи власний досвід проживання в Польщі, на своєму ютуб-каналі багатогранно і детально, з юридичною точністю, з блискавичною швидкістю подає актуальну інформацію щодо можливостей приїзду і влаштування українців у Польщі. Мороз Ігор, який пройшов шлях від емігранта, шлях емігранта з України до Чехії, ділиться своїм досвідом, який буде корисний нашим вимушеним переселенцям. Це Юліус Роу, який вже 6 років проживає в Естонії. Нас його блогерська діяльність зацікавила сюжетами, пов'язаними з війною Росії проти України, приїзду і влаштування українців в Польщі. Четвертий учасник, колективний учасник цієї відеоконференції – Львівський державний університет внутрішніх справ. Це заклад вищої освіти 4-го рівня акредитації, найвищого в нашій країні. Від університету внутрішніх справ, скажімо, модератором цієї відеозустрічі є я. Мене звати Брич Лариса Павлівна, я завідувач науково-дослідної лабораторії, професор кафедри кримінально-правових дисциплін Львівського державного університету внутрішніх справ, доктор юридичних наук, доцент. І, дівчатка, представтеся, будь ласка. Рядовий поліції курсант Хомік. Рядовий поліції курсант Попитка. Тепер прошу наших гостей, наших блогерів представитися. Прошу, пане Денисе, представте себе і свою діяльність. Скажіть те, що ви хочете сказати. Всіх вітаю. Мені дуже приємно, що ви мене сьогодні запросили.
От, і тема в нас, в принципі, така досить серйозна, і, на жаль, ну, якби, да, на тему, власне, торгівлі людьми дуже мало хто говорить, дуже мало хто замислюється про це. От, і я навіть там, коли спілкуюсь з різними людьми, там, да, зі своїми підписниками і в загальному там з українцями, то я просто бачу якесь певне нерозуміння зі сторони людей, бо люди зараз в нас в країні, вони думають, що торгівля людьми зараз буває тільки у фільмах. Тобто, що цього немає, і от навіть коли люди їдуть до війни ще, так, коли люди їхали просто там на заробітки, ніхто ніколи не зважав на те, що вони можуть стати жертвами, ну, якби, жертвами оцих нехороших людей, скажімо так. Я в загальному з 2014 по 2019 рік проживав в Польщі, після цього я переїхав у Львів. Зараз, після початку війни, я проживаю на три міста, це Вінниця, Хмельницький і Львів, знову ж таки. І що хочу сказати, що Польща – це прекрасна країна, зараз вони намагаються якомога сильніше нам допомагати, але відсутність єдиної якоїсь централізованої системи допомоги біженцям і взагалі українцям ставить під загрозу дуже велику кількість життів. Бо немає абсолютно ніяких там офіційних підрахунків і даних, скільки людей реально пропало, скільки людей вже потрапили в рабство, скільки людей було продано в інші країни і так далі. От, якби моя основна задача від 24 лютого – це максимально інформувати людей, які покидають Україну, виїжджають, спасаються там в Польщі, в першу чергу, ну і в інших, так само і в інших країнах. От, і в принципі це зараз є моя основна діяльність, і всі мої сили якби покладені на, ну, на спілкування з біженцями, на інформування, на консультації по законам і так далі. Добре, дякую. Ми ще продовжимо нашу дискусію. У нас є питання від курсантів, є питання від аспірантів, тобто є питання від наших здобувачів вищої освіти. А зараз я прошу пана Ігоря Мороза представитися. Так, усім привіт. Мене звати Ігор Мороз. Я родом із першої столиці України, міста Харкова. В 2019 році приїхав разом з дружиною в Чехію, де на своєму досвіді ми разом проходимо всі етапи міграції та адаптації в цій країні. В тому ж 2019 році вирішив зробити свій канал на YouTube-платформі, тому що отримував дуже багато питань з приводу роботи, отримання віз, заповнення анкет і, ну, такі, і так далі. Тому відповідати кожному просто було нереально, і я вирішив зробити канал та відповідати усім зацікавленим там. На своєму каналі завжди стараюся давати тільки перевірену інформацію, на якій, ну, яку пройшов, так сказати, через себе, пропустив через себе на своєму досвіді, аби люди, які скористовуються цією інформацією, могли вирішити безпомилково свої питання. Це потрібно тим людям, тому що багато хто приїжджає сюди і відразу якби здається з тої сторони, що не знає мови і потрапляє на не дуже хороших людей, як сказав мій колега Денис. Це дуже популярна така проблема, і досить багато людей потрапляє в цю пастку. Як ви от сказали, також вірно, з початку війни з України виїхало дуже багато людей. І частина цих людей приїхала до Чехії. Зараз більше 450 тисяч видано віз тимчасового захисту в Чехії, але країна дуже маленька і всіх прийняти просто не може. Тому люди їдуть далі. Ми про це все якби розказуємо на своєму каналі. То до мене також багато, звичайно, звертається людей за допомогою, за порадами і... Ну, це багато питань із перебування в Чехії, тому якби як на початку починалася, коли почалася війна, було зовсім незрозуміло, що треба було робити в новій країні, як пристосуватися до життя, тому всі ці питання вирішувалися, ми цим стараємося допомогти і, так сказати, плаваємо в цих
в цих річках інформації, аби дати всю цю інформацію людям, щоб вони безпомилково змогли пристосуватися та адаптуватися в новій для себе країні. Дякую. Дякую. І Денис, перепрошую, Юлію Сурову, прошу вас представитися. Так, я вроді настав звук. Доброго дня. Хвилиночку, Юліусе. Юліус не розмовляє українською мовою. Так, я хотів об этом сказати. Він не є українцем за походженням, тому до нього ми таких вимог не висуваємо. І, Юліусе, якщо вам буде щось незрозуміло, ви, будь ласка, перепитуйте. У нас не засідання кабінету. Так, большое спасибо. У нас дружня зустріч, тому, будь ласка. Да, я, наверное, буду единственным, кто сегодня здесь будет говорить на российской мове, но, к сожалению, я не могу говорить украинскую свободно. Я понимаю, мне, в принципе, не нужно переводить, я отлично все понимаю, у меня достаточно большое количество друзей в Украине. Меня зовут Юлиус, я уже 7-й год живу в Эстонии, я переехал сюда из Румынии, и до начала войны мой контент никак не касался Украины либо военных действий, но у меня всегда было большое количество друзей в Украине. Так сложилось, что они все жили в двух городах, это Буча и Ирпень. Я к ним часто приезжал до начала всех событий, до начала войны. И, естественно, война наложила большой отпечаток и на мой влог, на мои съемки в том числе. Я еще с 2014 года, естественно, поддерживал Украину. Я всегда считал, что Крым украинский. Я не понимал действия и местного правительства, и многих европейских стран, когда после 2014 года на все проблемы в Донецкой области, в Луганской, в Крыму закрыли глаза и продолжали также здесь, в Эстонии, торговать и вести отношения с Россией, как будто ничего не происходит. Говорили, что в принципе ничего не произошло, и, как мы видим, это привело к новому витку, уже к полномасштабной войне. Эстония была достаточно далека от войны, если говорить про эстонцев. Это достаточно небольшой народ, здесь около миллиона человек в Эстонии, это именно сами эстонцы, еще около 300 тысяч, это в основном русскоговорящие. И поэтому люди про Украину знали очень мало, и особенно с людьми не сталкивались. Поэтому для них все события, которые были в Крыму, которые были в так называемых ОРДЛО, отдельных регіонах Донецької, Луганської області, це було где-то там далеко. Я перепрошую, вони називалися ОРДЛО не тому, що вони окремі, а тому, що вони окуповані. Воно перекладається окуповані райони. Так, окуповані, так, да. Могу, не знати, я як у нас писали в СМІ, це окремі регіони, такі окуповані, так. Да. І в основному з потоком біженців і з цієї ситуації в Естонії столкнулися за счет того, що Естонія і Латвія – це дві країни, які є транзитними для тих українців, які на даний момент намагаються покинути територію Росії, в'їхати в Європейський Союз. Більша частина людей, які проїжджали через нас, наприклад, в марті, в апрелі і в маї, це були люди из Мариуполя, потому что это был, наверное, единственный постоянно работающий коридор. Люди проезжали фильтрацию в России, потом проходили фильтрацию на границе у нас здесь, на двух таможенных пунктах российских, и потом приезжали в Эстонию. И надо понимать, что Таллин, к примеру, столица Эстонии, это 440 тысяч человек, то есть это город, который в два раза меньше Львова. И к нам на момент сентября приехало более 100 тысяч беженцев. Это огромное количество людей. То есть это все равно, что во Львов приехало бы 200 тысяч эстонцев. То есть вы понимаете, это ситуация, когда... Львов на початку войны принял 2,5 миллиона беженцев. Да, я понимаю, я говорю, если к вам бы приехало 200 тысяч эстонцев, то есть это люди, которых вы не понимаете, которыми вы не можете общаться, потому что вы не знаете эстонского. И у нас получилась вот эта ситуация, когда государственные органы, больницы, полиция, люди не говорят, люди не понимают, как общаться и как справляться с этим потоком людей. Плюс огромное количество людей едет через Эстонию транзитом. И это также проблема, если касаться вопросов подсчета людей, регуляции и вопросов торговли людьми, потому что проблема торговли людьми в Эстонии никогда особенно остро не стояла. У нас, к примеру, за прошедший год было всего лишь 17 уголовных дел и около 400 обращений. Но я не совсем точно могу сказать, как это в
в юриспруденции есть в Эстонии, по праву разделяется. У нас есть как торговля людьми, есть как использование рабочей силы. Оно также относится к торговле людьми, но является менее тяжким уголовным делом. И в основном это связано с тем, что люди не подписывают контракты, а едут якобы от эстонских фирм работать в Финляндию, потому что им обещают вдвое-втрое больше деньги, чем здесь, в Эстонии. Они приезжают в Финляндию, они тем более не знают финского, они не знают, как работает система в Финляндии, и они вынуждены работать несколько месяцев, потом оказываются на улице без денег. То есть, в принципе, в Эстонии единственная проблема с торговлей людьми – это то, что очень многие беженцы, находясь в ситуации нехватки денег, вынуждены хвататься за любое предложение работы, не думая о том, что необходимо подписывать контракт. В нашому законодавстві це називається уразливий стан. У нашому законодавстві, кажу, от така ситуація називається уразливий стан. Прошу. Да, і поэтому, в принципі, наверное, така обща рекомендація. Я сразу скажу, що якщо у вас є знайомий, якщо є хтось, хто приїхав через Естонію або залишається в Естонії, основний перший пункт – це не працювати, якщо у вас нет контракта. В Естонії до війни було дуже складно знайти роботу без контракта. То есть среди моих знакомых, допустим, не было никого, кто бы работал в черную. То есть у нас, наверное, только на стройках работали в черную, где-то в ресторанах кто-то из официантов, либо кто помогал на кухнях. То есть просто в основном даже прийти в эстонскую фирму и предложить работать в черную, это автоматически тебя бы не взяли на ту фирму. Вот. Но люди приезжают, люди вот, находятся в этом тяжелом положении, и они не знают всей системы, им предлагают работу, они на нее соглашаются. Естественно, в итоге их, если говорить каким-то языком, их просто кидают на деньги. Это основная проблема. Вот. Что касается беженцев, последняя статистика, которая была на сентябрь месяц, то, что мы приняли более 100 тысяч, но из них около 40 тысяч проследовало транзитом. И как для меня говорил мой коллега, что невозможно точно посчитать, и многие европейские страны не знают, сколько людей находится, кто находится, на каких основаниях, по той причине, что у нас по факту есть граница только с Россией, которая охраняется, мы в еврозоне, то есть попасть в Финляндию или попасть дальше в Латвию, необходимо просто купить билет на автобус или просто сесть в машину и поехать дальше, границ нету, то есть люди въезжают, потом, когда люди хотят покинуть Эстонию, они зачастую не уведомляют об этом государство, или в том случае, если они попадают в какую-то преступную схему, если их используют, если их куда-то вывозят, мы этого не можем знать, потому что у нас нет никаких пограничных таможенных пунктов нигде, кроме как на границе с Россией. При этом надо понимать, что в Эстонии, к примеру, от Украины есть то отличие, что у нас нет пограничного департамента. У нас нет пограничников как отдельного министерства. У нас патрульная полиция, полиция и пограничники – это один департамент полиции. То есть у нас полиция занимается всеми этими делами вместе. Потому что до этого нам не было необходимости в таком количестве департаментов. У нас их отменили после того, как мы стали частью Евросоюза. У нас исчезла большая часть границ. Поэтому и возникал такой вопрос, что когда начался большой поток беженцев, наша граница не справлялась, и у нас были достаточно большие очереди, потому что нас просто на границу отправляли тех же курсантов и тех же полицейских, которые до этого занимались условно патрулированием городов. Но при этом, да, у нас, к примеру, всех полицейских учат также и быть одновременно таможенниками, граничниками. То есть если вы у нас курсант в Эстонии, вы учитесь 3 года в академии, 1 год вы проводите на границе, естественно, с Россией. Это из каких-то вот общих таких вещей. Но сейчас у нас на границе также есть категории украинских граждан, которых Эстония не пропускает. Наличие украинского паспорта автоматически не дает полного гарантии пересечения границы с Эстонией. В том случае, если человек до начала войны жил год, 2, 3, 5 лет в России, имел там вид на жительство, то сейчас его не пускают в Эстонию. Также есть категория граждан, которые проживали на территории вот этих, на территории ОРДЛО. Если они проживали какое-то количество лет на этой территории, только сейчас выехали и пытаются въехать в Эстонию, также огромная вероятность, что их не впустят. Есть категория граждан, я не знаю, с чем это связано, но если люди
бежали с оккупированных территорий в Россию, к примеру, в марте, и до, к примеру, сентября жили где-нибудь там в Московской области, в Ленинградской области, и сейчас пытаются пересечь границу, их также не пускают. В основном идет сортировка нашими спецслужбами тех людей, которые большое количество времени проживают на территории России, то есть это люди, которые, по мнению нашего государства, поддерживают Россию, которые жили на территории России, которые там работали, которых все устраивали, сейчас они именно не являются беженцами, не являются экономическими беженцами. То есть им просто не нравится уровень жизни в России, они пытаются пересечь границу. И в последнее время таких людей становится все больше, и все больше эстонское государство не пропускает таких людей. Мне сложно сказать, по каким принципам идет сортировка этих людей, по какому принципу идет фильтрация, но это достаточно сложно для наших двух программ-пунктов с Россией, потому что это очень большое количество людей, к которому Естонія не була готова, на мій взгляд. Ну, і к этому невозможно було бути готова. Так, до цього ніхто не був готовий. Ніхто не передбачав повномасштабного вторгнення найкращої розвідки світу. Ніхто не передбачав таких звірств, які відбулися і відбуваються в Україні, які чинять російські загарбники. Тобто уява, вся сукупна уява всього світу не могла передбачити, на що здатні оці людиноподібні істоти. Да, я хочу отметить ще, що да, ми стали достатньо часто, ну, часто є до 2-3 десятків случаїв в неділю, коли ми не впускаємо граждан України, при этом сьогодні Рігікогу, це парламент Естонії, перший, хто в Євросоюзі, ми признали Росію терористичним державом. У нас есть законопроект, это петиция, которую мы отдаем сейчас в Европарламент от сегодняшнего дня для того, чтобы признать ДНР, ЛНР и Вагнер как террористическими организациями. Также, это очень странно, но парламент признал Россию одновременно и спонсором терроризма, и террористическим государством. Я не знаю теперь, как это скажется на наших взаимоотношениях с Россией, будет этого закрыта граница, будет ли дальше какие-то экономические санкции, но Эстония стала первым государством, которое сегодня перешагнуло вот эту важную, на мой взгляд, черту. Можно я еще дополню? Юлія, да, конечно. Дополню. Эстония стала не лише першою державою, яка визнала Росію державою-терористом. Естонія стала першою з 19 на сьогоднішній день у світі держав, яка визнала Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Це так само перша Естонія зробила. Готуючись до цього заходу, ми зібрали питання, які нам задали наші курсанти, студенти, аспіранти. Багато питань стосувалося порядку в'їзду вимушених переселенців з України, в країни Європи. Мається на увазі питання до захисту, отримання ними статусу, можливості працевлаштування, пошуку житла, фінансової допомоги. Але вони достатньо висвітлені і в тому числі на каналах наших запрошених блогерів Дениса Галанзовського, Ігоря Мороза і Юлію Сарову. Тобто ви, кому, ті, хто задавав ці питання, ви можете зайти до них на канали, подивитися відео, всі ці питання висвітлені. І на сам кінець ми з вами вже працюємо півтора години. У нас є ще багато питань, які би ми хотіли обговорити, але ну, день не гумовий. Про приємне. За інформацією, повідомленою Урсулою фон дер Ляйен у Києві 15 вересня 2022 року, до України вже повернулися 5 мільйонів українців. Це, очевидно, люди, які виїхали через те, що їхньому життю загрожувала небезпека. І як тільки в Україні ситуація стала безпечнішою, ніж здавалося на початку війни, вони повернулися в Україну. Повернення своїх громадян додому після війни є частиною державної політики України. Безумовно, Україна зацікавлена в тому, щоб після війни її громадяни повернулися додому.
Як буде зараз в ході війни, коли так, коли знову кількість атак збільшилася, небезпека в Україні зросла у всіх куточках України, ми побачимо. Але ще раз ми маємо сигнал, що наші громадяни хочуть жити в Україні. А зараз я висловлюю вдячність всім, хто долучився до організації цієї відеоконференції та взяв в ній участь. Сподіваємося, що її мета – обмін думками, взаємне збагачення новою інформацією та новими ідеями досягнута. Ми надалі будемо проводити такі зустрічі, розширюючи коло учасників. Всі разом сподіваємося на перемогу України в цій війні, яку розв'язала Росія, напавши на Україну. Всім дякую.